розпочинаємо зі статистики коронавірусу. За минулу добу, 29 листопада, лабораторії повідомили про 201 новий випадок. Найбільше випадків захворювання – 85 у Маріупольській ОТГ, 32 у Краматорській, 26 у Слов'янській, 16 у Старомлинівській, 15 у Бахмутській ОТГ, 12 у Великоновеселківській ОТГ. Загалом з початку епідемії на Донеччині COVID-19 діагностовано у 22 797 осіб, 11 460 пацієнтів уже одужали.